Вітаю вас, друзі, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже крутий, цікавий гість, маркерний гість, як я не втомлююсь говорити, то люди, яких, от, з якими варто раз на пару місяців хоча б точно зустрічатися, щоб поспілкуватися, для того, щоб знати, що відбувається по багатьох моментах, особливо, де вони експертні. Ну, а людина, яка у нас сьогодні в гостях, це провідний осінтер, провідний аналітик нашої дуже крутої мережі InformNapalm, і це Антон Павлушко. Вітаю, пане Антоне. Вітаю. Дякую, що знайшов час зустрітися і поспілкуватися. Ну, насправді є багато тем, які хотілося б з тобою поговорити. Знаєте, з Антоном можна говорити про деякі речі дуже цікаві. Чому? Тому що, знову ж таки, це людина не заангажована якоюсь медійністю, тобто він не журналіст, він просто аналітик. І це люди, яким іноді збоку видно дуже багато цікавих речей. Ми взагалі-то з Антоном завжди, як ви може пам'ятаєте, спілкуємося про втрати нашого противника, про те, що відбувається. Тому що Антон дуже цікаво вміє відшукати якісь дуже цікаві речі про втрати русні там по всяких пам'ятних дошках і так далі. Ну, давай, напевно, з них і розпочнемо традиційно. Тобто, от сьогодні, наприклад, керівник нашої Нацгвардії, пан Півненко, заявив, що Росії вистачить в наступі максимум на місяць-півтора. І далі вони змушені будуть стати в оборону, тому що дійсно втрати вражаючі у Росії. За оцінками не наші, навіть американськими, там британськими, незалежними осінтерами, всі приходять до висновку, що сукупні втрати Росії вже більше півмільйона людей. Причому там вбитих з них достатньо серйозна кількість. І там уже навіть російські ці дослідники, вже щонайменше 80 з гаком тисяч чітко встановлених вбитих. Це ті, хто на кого вже на підтвердження навіть чітко є. Але вони самі стверджують, що на таких насправді їх може бути десь в 3-4 рази більше. Власне кажучи, цікаво, які тенденції бачиш ти, що відбувається, що ти цікаво побачив, які цікаві речі варто людям розуміти зараз. І чи є привід для такого оптимізму, про який сказав наш керівник Нацгвардії? Не знаю, знаєте, оці заяви там про 2-3 тижні, тут тепер починається вже там про 2-3 місяці і все зупиниться. Я думаю, що це передчасно про все це говорити, тому що все-таки ми бачимо, як вони знаходяться так чи інакше в якомусь такому перманентному наступі вже ледь не цілий рік. І якось воно все не зупиняється. Хоча вже багато аналітиків так само казали, що ось-ось вони дійдуть там до якоїсь межі, і потім раптом там в них щось почне завершуватися, і вони не зможуть наступати. Як ми бачимо, все-таки своїм цим гарматним м'ясом вони можуть спокійно якось це все вирівнювати і все-таки наступати. Знову ж таки, можливо, зараз вони там можуть наступати на декількох одразу ділянках. Ну, значить, от можливо, там через оці заявлені там півтора місяці вони зможуть там наступати всього на одній-двох ділянках. Тобто, чи це прям зупинить війну, і чи це прямо стане стала позиційна війна, ну, мабуть, так воно не буде. Ну, подивимося, чим будуть відповідати росіяни, але, знову ж таки, оце російське гарматне м'ясо, яке вони набирають, воно в них ще є, і там його ще вистачить, я думаю, що ще на багато місяців. Якщо там говорити конкретно про втрати, то дійсно це, бачите, там ще десь півроку тому ми там ледь доходили по денних втратах там до цієї тисячі, про яку заявляв Генштаб ЗСУ. Зараз там вже от котрий місяць поспіль ми кожного ранку радіємо, що втрати росіян більше тисячі. Ну і дійсно, якщо там документувати втрати, то воно таки відчувається. Тобто в останні місяці дійсно їх стало більше. Тобто я не буду там казати на скільки відсотків, але от може там десь якісь там, ну там, на чверть, може на третину, десь їх стало більше. Раніше, можливо, було більше офіцерів, скажімо так, або принаймні про офіцерів ми дещо більше писали. Зараз просто йде таким суцільним потоком. Оці свіжо набрані, там ще наприкінці минулого року, або навіть ще в цьому році, і російські мобілізовані, тобто мобілізація у них проходить, їх шлють одразу на фронт, і так чи інакше вони помирають, і от багато такого або молодшого офіцерського складу, або от там рівень солдат, єфрейтор, тобто десь отак. Такого стає реально дуже багато. Ну, знову ж таки, розумієте, якщо писати кожен день, там викладати там ще там 100 прізвищ російських солдатів, яких ми знайшли, які загинули, то це особливо нікого там не здивує, і поступово всі до цього звикають. Тому, якщо там ми і пишемо щось таке красиве, то це треба писати, скажімо так, по втратах там від майора і вище, або це там буде якась там красива історія про якогось там капітана ППОшника. Ну, тоді це якось там ще може медійно народу сподобається. А от такі красиві історії, там, грубо кажучи, щоб якийсь там полковник десь заваранився. Це треба чекати іноді дуже довго, і знову ж таки, всякі там штаби,
свої вони все-таки вже повідтягали. Тобто там такого, як було там, наприклад, влітку 22-го року, вже не буде. Штаби сховані або далеко, або дещо розсереджені. І тому, звичайно, що так прям пачками якихось там генералів, полковників ховати вони не будуть. Ну, але навіть тут можна іноді знайти такі дуже класичні історії. Як от нещодавно в Курській області підірвався, розміновуючи український дрон, полковник ФСБ. Він був експерт-криміналіст з Петербурга. От приїхав розбиратися з українським дроном в Курську область, але перевів український дрон. Ну, це такі, знаєте, штучні спеціалісти, от, але навіть вони не можуть зібратися з українською технікою. Ну, або, наприклад, от, якщо ми говоримо там весь там перші два роки війни, ми досліджували власне російські втрати по російських меморіальних дошках. Зараз вже починається такий тренд, що вже навіть на окупованих територіях вони починають встановлювати свої там якісь пам'ятні знаки. Ну, на місцях своєї бойової слави. Тобто вже навіть до такого доходить. І, до речі, деякі з них встановлюються, ну, ще доволі близько до лінії бойового зіткнення. Тобто, ну, вони вже, мабуть, впевнені, що вони там звідти ніколи не підуть. І вже починається там прямо там за 20-50 кілометрів до українських позицій, вони вже там починають якісь там робити стели пам'яті. Ну, от, наприклад, вчора якраз вийшла новина про те, що в... Це, здається, або село Рикава, це там на шляху з Мелітополя до Сімферополя. Там встановили стелу про 23 загиблих російських військових з Воронежа. Це була така дуже показова, точково гарна пропрацьована вручання влітку минулого року. Ну і зараз виявляється, що вручили кудись. І там щонайменше один підполковник і 5 майорів. Ну, тобто, то прям дуже гарно влучило, але знову ж таки, от такі, от, знаєте, коли в одному місці задокументовано дуже багато втрат, і ти потім про них дізнаєшся, це, ну, це повинно реально пощастити, щоб якісь там, ну, такі от російські чиновники захотіли на цьому попіаритися, встановили стело, і тобі одразу випалюється така величезна кількість інформації. Ну, бувають іноді такі, знаєте, кумедні історії, це коли там десь, здається, в Курській області, вони так само встановили таке дуже дивну стелу, вона там якась три гранітні пліти, якось там, ну, стела дещо дуже своєрідна, от, і вони намагалися на неї наліпити всі можливі прізвища всіх, хто там загинув за колець. От і десь вийшло там, може, під 200 прізвищ, от, але місцеві так само починають бунтувати, що, мовляв, а чому на стелі відсутні 23 прізвища там за 23-й рік? Ну і, звичайно, їх показують. І так само ви ж не забувайте про наших добровольців, які з 14 по 21 рік. Ось вам ще 11 прізвищ. Тобто, ну, бувають і такі певною мірою кумедні історії. Ну, знову ж таки, документація йде, втрати помітні, отакі масові нагородження, це тепер вже в усіх російських регіонах, цим нікого особливо не здивуєш. От і звичайно, що така і мілітаризація, і розуміння того, що втрати у росіян є, воно, мабуть, доходить вже не тільки до російської глубинки, а й до будь-якого там префекта Москви десь. Тобто навіть вже до такого рівня доходить. Втрати є, ну, знову ж таки, це відображення статистики Генштабу ЗСУ. Зрозумів. Ну, чудово. Тепер давай поговоримо про ще одну тему. Ми з тобою спілкувалися про неї, так би мовити, там в месенджері не публічно, але не бачу сенсу про це не поговорити і публічно, тому що я вважаю, що ти своєю аналітичною роботою протягом уже 10 років заслужив мати свою точку зору з будь-якої ситуації. Ну, от, власне, мені здається, що ми теж маємо говорити про свої втрати, про методику і підрахунку і так далі. Да, пан головнокомандувач Збройних сил сирський, от, що дав, до речі, досить непогане інтерв'ю, на мій погляд. І він там черговий раз сказав, да, що ми не будемо говорити конкретних цифр, так ми і не будемо великих цифр, але ми будемо говорити про кринки, про колись село, якого вже, звичайно, немає, це лунний пейзаж тепер там на цьому місці. І про те, от взагалі, що навколо, як стало нещодавно відомо, саме з самого цього плацдарму, от на самих кринках наші сили певний час тому відійшли, хоча кілька плацдармів на лівому березі точно ще є, і Островиці біля Херсона, ну, не суть важливо. Тому ми не про це, ми про, власне, втрати, про заяви МВС і про заяви журналістів, деяких про, власне, втрати в кринках. Коротше, я би попросив би тебе, Антон, щоб ти просто обмалював цю ситуацію, що тобі здається неправильним і на що ти хотів би звернути увагу аудиторії.
Ну, дивіться, робить неправильно вже те, що чомусь і президент, і сирський, вони чомусь про втрати не говорять, і в них є на це свої якісь, ну, розуміння, що не треба говорити про втрати. І тут раптом на білому колі коні вилазять от деякі українські журналісти і починають, ну, там, видавати отакі сенсаційні історії, тобто, ну, от я не розумію, в принципі, от якщо там ми всі працюємо на перемогу, і це якась така спільна, ну, інформаційна політика повинна бути, тому от нащо конкретно от такі історії витягати? Ну, знову ж таки, давайте так, от ви собі можете уявити, щоб десь там під час Другої світової війни, там, я не знаю, там 43-й рік, і голосом Левітана там вам сказали б, там, що вчора на фронті загинуло там стільки-то тисяч людей, і о погоді. Да, отакі от, такий от рівень новин. Ну, от деякі от українські оці от сенсаційні статті про українські втрати, вони мені нагадують отакий стиль подачі матеріалів. Знову ж таки, і розумієте, людина, яка, ну, не рахує втрати, наприклад, росіян, або там приблизно не може прикинути українські втрати, звичайно, що там для неї будь-які українські втрати, які будуть озвучені, вони будуть звучати як дуже багато. Але треба дивитися на всі ці втрати в контексті того, скільки конкретно тривала ця операція. Тобто ми говоримо конкретно тільки про Кримки, про це маленьке село. Або ми говоримо там про Кримки і околиці. Про, власне, як до Кримок доставляли, про всі ті острови. Тобто навіть от з цієї статті, яка вийшла, там не дуже зрозуміло, чи це конкретно про втрати в цьому селі йдеться мова, а скоріш за все ні. Скоріш за все це, мабуть, про весь всю цю ділянку фронту йде мова. Але знову ж таки, але тоді це прямо, ну, ледь не цілий план українського, ну, вже навіть не оборони, а в цьому випадку нападу. І це все розтягнуто на місяці. І отут питання, власне, ну окей, а починаючи з яких втрат, от для тих от українських журналістів, це зрада, а починаючи там з яких втрат, це ще типа терпімо. Розумієте, а вони просто так вивалюють такі великі показники. І, до речі, навіть в тій такій статті, я, наприклад, не дуже зрозумів, наприклад, по зниклих безвісті, власне, а може так бути, що в цих зниклих безвісті так само рахували місцевих жителів. Ну, вони ж теж кудись зникають. От якщо так логічно підходити до цієї статті, тобто в якій статистиці вони проходять. От мені це не дуже зрозуміло. Тобто, чи це мова йде прямо тільки про Кримки, або про там, я не знаю, навіть там десь під казачими лагерями, десь на якихось островах втрати і протягом місяців. Тобто, оце мені не дуже зрозуміло. Плюс, знову ж таки, ну от давайте так: якщо ви приходите брати інтерв'ю у родичів загиблих українських військових, от які коментарі ви хочете від них почути? І от тоді просто питання для журналістів оцих, які це роблять. Власне, от ви це і зробили, кого, щоб Антоне, що? Давай, от, ну, дивись, я не бачу смислу, давай ми будемо називати і людей, і речі своїми іменами. Тобто ти ж зараз апелюєш до конкретного матеріалу, конкретно взятої людини. Наскільки я розумію, ми говоримо про пані Анастасію Станко і публікацію на громадському. Нагадаємо. Суспільне чи слідство інфо. Да, вибач. Я нагадаю, що ця пані свого часу вже потрапляла в дуже серйозний скандал. Я особисто її теж дуже критикував свого часу. Антон теж тоді. Це ще було в далеко мені запам'ятному, здається, чи 16-му, чи 17-му році. 18-й рік, тюрми СБУ. Да. Якісь там таємні ізолятори. Так, щось так, таке. Так. Де ця пані писала от такі от матеріали. І от вона виходить знову ж таки от з цієї подібної публікації, про яку от зараз говорить Антон. Тобто ти вважаєш, що, ну, неправи, ну, коротше, доведи свою думку. Я просто хочу, щоб, по-перше, щоб ми розуміли, до чого ми апелюємо, тому що це конкретно цієї людини матеріал, і саме вона про це писала. Тому не бачу сенсу не називати її прізвище в даному випадку. Так, я апелюю дійсно саме до цього матеріалу. Тобто, ну, я ж кажу, ну, от з такою передісторією, з цими матеріалами, які не завжди грали на руку Україні, зараз знову виходить ще один матеріал цієї ж людини, яка знову ж таки піднімає під час війни таку контроверсійну тему, особливо там якось не коментуючи там ті втрати, дещо розставляючи свої такі, знаєте, журналістські якісь натяки там про тисячі вайбер чатів, де там якась інформація. Потім пояснення до цієї статті виявляється, що це був один вайбер-чат, там, де дійсно були тисячі повідомлень, але вона не може їх всі верифікувати, і там, скоріш за все, частина цих повідомлень, можливо, там про одних і тих самих людей, і взагалі все сложно, але от написала, як написала. Ну, тобто, от, ну, як ця стаття може допомогти, наприклад, мобілізації? Або я ж бачу так само, як цю статтю розтягають там всі ці західні експерти, починають там наводити якісь графіки, казати, що, мовляв, а дивіться, ми ж казали, дійсно не треба було там наступати, не треба було все це робити. Там,
Ну і звичайно, що логічний висновок там для частини там західних експертів, або, наприклад, для тих, хто проти мобілізації, сказати, що, мовляв, ну дивіться, ну і так, а який сенс тоді воювати? Давайте, значить, починати домовлятися. Це до цього всього додається там стаття якогось Wall Street Journal, де так само опитали якихось неназваних військових. Вони там сказали свою окопну правду і переклали англійською мовою. Наті вам статтю в провідному західному виданні. І отак, от одна стаття до іншої, все додається в такий великий інформаційний пул. І тоді просто питання: це якось українській перемозі допоможе? Я думаю, що ні. Ну тоді питання: а нащо під час війни писати от всю цю статтю? Тобто навіть взагалі, нащо було називати конкретні показники, якщо ти не можеш всі їх верифікувати? Ну скажіть просто, щоб ну втрати були, їх було багато. От і далі просто в статті поясни, чому це так сталося, або чому це могло так статися. Тому що ну я вже там зі своєї там точки зору, я ще й не військовий аналітик, але ну давайте ж згадувати, коли це все починалося, вся ця операція. Давайте так, по-перше, хто взагалі знав з українських оцих от людей, які сьогодні критикують там генерала Содоля, хто взагалі знав про його існування до того, як про нього почала там писати Безлук? Я думаю, що меншість знала. Зараз починати критикувати заднім числом те, що колись робилося, так вибачте, ця операція починалася тоді, коли ми ще сподівалися, що нам ось-ось підпишуть американці бюджет, і потім ми 6 місяців чекали, поки вони нам його підпишуть, і в цей час ці люди героїчно тримали цей плацдарм. Тому що ми не знаємо, як би ця операція розвивалася, якби там десь, ну, можливо, в листопаді, наприклад, цей бюджет підписали, ну і вже б там з більшою кількістю стріль, можливо, змогли розширити цей плацдарм. Знову ж таки, так само питання до того, окей, якби українці там не висадилися, значить це був би такий глибокий російський тил, і куди б тоді ділися оті російські військові, які там стояли. Можливо, там десь би в грудні росіянам спокійно їх би перекинули кудись там, знову ж таки, на Донбас. І тоді б ми б зараз з вами говорили про те, як намагатися відбити росіян десь під околицями Краматорська. І тому, от ви знаєте, отак, от без загального контексту просто подавати одну конкретну подію, збирати такі драматичні коментарі, звичайно, нормально, ну, освітлюючи цю драматичну ситуацію, але подаючи цю ситуацію без контексту і вириваючи її, власне, з контексту подій на фронті, і оце все описуючи. Ну мені здається, що я не розумію, на що це так писати. Тобто це не журналістика, ну це не там не російська пропаганда, ну але це і не українська якась пропаганда. Тобто це якась, знаєте, така журналістика заради журналістики. На що таке робити, я не знаю, але знову ж таки, ну чого дивуватися, це ж от від авторів цих сюжетів про тюрми СБУ, і за які, до речі, так ніхто і не вибачався. І звичайно, що зараз заднім числом вже можна так само сказати, що так може дійсно такі були потрібні якісь такі ізолятори, або там як ви будете намагатися там боротися з проросійськими елементами і тому подібне. Але це всі якось не коментують, всі роблять вигляд, що це така, знаєте, журналістика в вакуумі. Мовляв, ми не будемо писати там якісь там заказні про військові статті, і тому ми будемо просто писати правдиво там от. Чого б нам ця правда не коштувала, так як воно було, або так, як нам здається, як воно було. Іноді, звичайно, що там залишаючи деякі свої такі коментарі по деяких тем. Ну, це такий, ну я не буду казати дурнуватий стиль, але це такий, знаєте, от, типовий іноді отакий от стиль, отаких от ЗМІ. На що це робити, я не знаю. Добре, ну я тоді трошки розширю питання, Антоне, з твої, ну, враховуючи, що ти реально спец по питанням втрат. Просто тоді скажи, будь ласка, твою точку зору, чи варто нам, тобто українській державі, українській владі, публікувати реальні цифри втрат сил оборони. З урахуванням того, що вже 2,5 роки пройшло, що це величезна тема для ІПСО, враховуючи той факт, що, на жаль, кожна людина буквально в кожному населеному пункті може піти на кладовище і подивитися, що, ну, скажімо, втрати достатньо серйозні, і нема сенсу робити вигляд, що у нас не гинуть солдати. От, буквально прямо перед ефіром прийшла інформація, для мене дуже неприємна, трагічна. Загинув, наприклад, колишній мер Умані Олександр Цибулько, який був в 58-й бригаді. Буквально кілька днів тому ми з ним списувались, ми мали їхати з моїм гуртом до нього грати в його бригаду і не встигли, на жаль. Дуже хороша людина, дуже чесна, дуже світла, яка, не дивлячись на те, що він був мером чималого і достатньо багатого міста, пішов воювати, був сержантом, командував кулеметним зводом в піхоті. Ну от, будь ласка, це до питання про втрат. Вони, на жаль, є і вони дуже болючі. Тому з твоєї точки зору, як Осінтера і з точки зору як аналітика, чи варто уже Україні говорити, і якщо варто, то як про наші втрати?
Ну, давайте дещо повернемо завдання і спитаємо так. Ну, от якщо ви будете публікувати свої втрати, то як це буде використано або ворогом, або, наприклад, нашими західними партнерами? Ну, от ви зараз їх, можливо, опублікуєте. Завтра ця стаття буде перекладена там на всі іноземні мови, вийдуть статті у всіх провідних західних виданнях, і далі на всіх перемовинах вас будуть от в цій статті тикати і казати, що, мовляв, ну, може вже якось там почніть домовлятися, або взагалі, якби, ну, скільки вам ще втрат треба, давайте якось там все це вирішити. Тобто, ви знаєте, от мені здається, що під час війни будь-який журналіст повинен мати свого також внутрішнього цензора. Я, звичайно, що не можу там журналістам якось радити, як правильно і неправильно писати. Я просто, як, ну, як громадянин, можу от від себе сказати, що здається, що журналісти все-таки повинні мати якийсь так само свій такий внутрішній моральний компас, якось його настраювати. І, ну, можна, ви знаєте, писати все, що завгодно. Всі з нас можуть там, знають якісь історії, які, якщо там можна зараз там дуже красиво про них написати в Фейсбуці, набрати купу лайків. От, і це, мабуть, буде іноді навіть, можливо, правдива історія. Просто питання до того, а як це допоможе от Україні перемогти? Чи це допоможе якось там більше переконати західних партнерів, там, давати більше зброї, давати більше грошей, якось, можливо, проводити кращі процеси мобілізації і тому подібне. Тому, коли це починається просто, що там відкритість інформації заради відкритості інформації, журналістика просто заради журналістики під час війни, яка робить вигляд, що війни не існує, а ми тут просто будемо описувати красиві історії, от мені здається, що такого не треба робити. От після війни будете красиво там писати про те, там, де який генерал, як, що там не так зробив і тому подібне. А під час війни треба більше писати, власне, або про фронт, або про зброю, або зі звертанням до західних партнерів, щоб ще більше всього передавали. І знову ж таки, ну от якщо ми говоримо про цю історію, скажіть, а от багато знають наших західних партнерів, що у нас на війні от могли воювати мери великих українських міст? От мені здається, що якби вся ця така от частина цієї журналістської тусовки взяла всі свої там західні зв'язки, які вони там збирали на всяких круглих столах, вони ж так любили там, ну, відвідувати західні країни, спілкуватися з західними журналістами. От беріть такі історії про мерів українських міст, перекладайте їх на іноземні мови і поширюйте це серед західних партнерів, щоб вони бачили, що залученість українського суспільства до війни велика і воюють всі, і тому давайте нам допомагайте. Натомість ми бачимо, як навпаки будуть писати там про проблеми мобілізації, от про втрати і тому подібне. Ну, тому що іноді, можливо, на цих темах можна зібрати медійно там якісь, ну, більше лайків, ніж, наприклад, на таких нудних темах про те, що дивіться, нам треба давати більше зброї. Тому що ви знаєте, я вам скажу так: от які історії іноді можуть виходити там на західний загал про Україну. От буквально декілька місяців тому в німецькому економічному виданні Handelsblatt вийшла така стаття, мовляв, українці під час війни скуповують американські машини, ну, вживані там або побиті, привозять їх до себе, ремонтують, значить, ну і от їздять собі там по своїх дорогах і, мовляв, там за рівнем отакої електрифікації свого автопарку там ледь навіть не обійшли Польщу та там інші країни Східної Європи. Ну, я поліз дивитися статистику, ну, дійсно, так і є. І там в статті наводиться якийсь там протагоніст цієї статті, якийсь там бізнесмен з України, який під час війни витрачає там, здається, 30 тисяч доларів на цю розбиту Теслу, там ремонтує тут її там за декілька тисяч, і тепер от він радісно їздить по Україні на своїй новенькій Теслі. От у мене питання. Ну, ви ж розумієте, от як цю статтю будуть читати от ці звичайні західні люди? Тобто, з одного боку, Україна буде вимагати там більше зброї, більше грошей і тому подібне. З іншого боку, в Україні є отакий бізнесмен, який чомусь, він, мабуть, я не знаю, що, може, він війни не помічає, може, він такий фанат Тесла, але він собі чомусь дозволяє під час війни отаке купляти. І потім оця дурнувата історія доходить от до німецького споживача. А потім, як переконати українським дипломатам Шольца, що Україні треба передавати Таурусу? Ну, може, значить, у вас там не все так погано, якщо у вас, от бачите, бізнесмени купляють Теслу. Або, наприклад, от так само була нещодавна статистика, там якісь рекорди по купівлі BMW. Ну, ви розумієте, якісь, це ж не тільки там Єрмак купляє там його оточення, це ж якісь там звичайні пересічні люди. І в цих людей, мабуть, є там родичі, сусіди, там, я не знаю, там купа знайомих, і він же ж, мабуть, там перед ними вихваляється, що там купили там BMW чи Tesla. Розумієте, і от соціального осуду такого нема. Тобто це, мабуть, толерується.
Ну та так, от повертаючись до таких от іноді дуже карколомних закупівель західних машин, які відбуваються під час війни з Україною, власне, питання до цих людей. Ну вони якісь оптимісти, тобто вони прям знають, що війна завершиться завтра, і тоді вони можуть собі вже зараз дозволити такі дорогі закупівлі. Тобто ці всі люди, які отаке зараз купляють, а вони точно багато донатять. Тому що ми ж бачили нещодавно цю історію з цим водієм Ламборджині в Києві, який там завозив якісь там два дешевих мавіки. Розумієте, чому, наприклад, немає от соціального осуду цієї людини? Чому журналісти там не, я не знаю, там не проводять мітинги під його садибою, не питаючи в нього, власне, звідки гроші? Чому та ж таки Станко не пише про нього там багато статті, вони питаються брати у нього коментарі про все це? Тобто, ну окей, от він засвітився. Ну так хай тепер задонатить на 1000 дронів. Хай так хоча б морально відкупиться від цього. Розумієте, такого ж не відбувається. А паралельно от іноді відбуваються, знаєте, от такі от так само дивні історії. Оця така соціологія під час війни. Знаєте, це коли починають опитувати там народ, ставити якісь там запитання, як ви ставитесь там до того сього. Там з'являються якісь графіки, там, що там 10% ставиться до чогось отак і тому подібне. І починають якось це там дуже красиво аналізувати. Ну, знову ж таки, так само. Ну, а от іноді в мене питання до цих соціологів. А які ви хочете очікувати від людей відповіді на третьому році війни? Ну, ви ж чудово розумієте приблизно, як вони можуть відповісти. Або чи треба деякі оці результати публікувати? Я ж чудово розумію, що таке саме опитування вони проведуть, наприклад, там після зими. Після дуже важкої зими, це вже зараз зрозуміло, що вона буде наступна зима важкою. Ще раз там проведуть ці дослідження, ще надрукують свою красиву статтю про те, там як змінилось ставлення українців до війни. От далі це підхопить така сама західна преса, і звичайно, що ну буде висновок, власне. Ну а який там сенс вам подавати, наприклад, там вчасно F-16 чи передавати там ще якісь ракети, коли дивіться, тут у вас там 10% там таких людей, які там не дуже хочуть воювати, у якісь там ще тепер хочуть мир, там ще якийсь відсоток буде там ще за щось, і от це все. Тобто, ну кому потрібна ця от така, знаєте, прямо така соціологія, як у мирний час під час війни, я не знаю. Але ну хтось же це все замовляє, хтось це все проводить, публікує. Ну виходить така красива, ну нейтральна журналістика, але просто питання до того, як конкретно вона допомагає Україні. Тому що ви розумієте, дуже звичайно там зараз люблять писати журналісти за ціну війни, тобто там чого коштує війна, які втрати, скільки ми ще протримуємося, скільки в Росії там ще залишилось танків і тому подібне. А ви от ви спитайте себе або просто напишіть тоді, от хай всі ці ЗМІ так само напишуть статті про те, а яка от буде ціна миру або там перемир'я з Росією, от наприклад на сьогоднішніх кордонах. Ну просто спитайте себе, а от який тоді економічний сенс існування там величезного міста-мільйонника Харкова? От що ви будете робити з економікою України, якщо кордон буде стояти так, як зараз? Яка буде економіка міста Херсон? Яку частину, наприклад, Чорного моря буде зможе взагалі контролювати Україна? Це ж буде маленька смужка, там, я не знаю, від Одеси, десь там, може, там до Тендрівської коси, де вже будуть стояти росіяни, там кілометрів 60 між ними, і там щось, можливо, дещо біля острова Зміїного. Тобто, це буде ціна от таких от перемир'яв, от таких от замірів там суспільних настроїв людей. Власне, от як зараз, розумієте? Тому що з одного боку, ви знаєте, дуже гарно там писати про те, як десь щось крадуть, як там, я не знаю, там хтось купив якусь яхту, і тому бачите, там десь вкрали якусь там енергетику і тому подібне. Розумієте, а ви напишіть про ціну того, чого буде коштувати пересічному українцю, от такий кордон, якщо буде на полі бою, як зараз. Тобто, якою буде Україна після війни з отаким кордоном? Тобто всі чудово розуміють, що там вихід з гирла Дніпра в Чорне море, він буде контролюватися росіянами. Вони там все замінують. Тобто все, Дніпро це буде не судохідна річка. Вихід до Чорного моря, він буде тільки по маленькій смужці. Навпроти всіх цих міст по Дніпру будуть стояти там російська артилерія, і вони будуть пострілювати по українцях. І тоді, власне, так само буде така велика сіра зона. А що ви з цим всім будете робити? І тому, звичайно, що для того, щоб люди розуміли і більше донатили, щоб навіть оцей жлоб на Ламборджині, про якого писали, щоб він розумів, що, власне, в тебе там сьогодні ще є, принаймні, там з чого красти, а завтра, якщо не буде економіки в Україні, навіть в тебе грошей не буде.
Тому продавай своє Lamborghini і давай донать на ЗСУ. От ви знаєте, от про це чомусь ЗМІ не пишуть, а от там красиво написати або там про соціологію, або такі от про втрати, як пише Станко, про це, звичайно, що завжди написати можна, лайки збереш, ну, це буде Антоне, чудово. От тут я на секундочку дозволю тобі не те, що тебе перебити, просто, так би мовити, для підтримання дискусії на захист соціологів, скажу, як людина, яка закінчила соціологічний факультет. От якщо ми візьмемо це дослідження, от яке робив нещодавно КМІС, до речі, мені здається, дуже хороше дослідження вони зробили. Я маю на увазі там, де вони, от, умовно кажучи, як правильно сказали, дивіться, коли ти питаєш просто по одному питанню, на що готові українці піти, на що не готові піти, вони дуже часто, ну, скажімо так, нема чіткої картини, тому що, як правильно, от, наприклад, в описі цього дослідження ці соціологи написали, що просто, ну, питання ж в тому, що завжди великі ці пропозиції, вони пакетні. І от вони розробили три приблизних сценарії, от, скажімо так, да? Умовно, як би могла би закінчитися українська зараз війна, україно-російська, і які сценарії українці підтримують. А висновок там досить простий. Ну, там, грубо кажучи, перший сценарій – це щось дуже близьке до до Стамбульських домовленостей, тобто, умовно кажучи, Росія фактично. Тобто, ми де-факто не визнаємо, типу, що Росія захопила там нашу територію, але лінія фронту лишається така, яка є, ми відмовляємося від НАТО, ну, але нас пускають Євросоюз, Євросоюз нам дає гроші. Другий момент, що, типу, значить, ми... ну, коротше, там от третій варіант, це типу, значить, що Росія нам віддає Херсон, Запоріжжя, Донецьк, Крим, ми не визнаємо, але вони все одно лишаються де-факто поки що під контролем Росії. Ми відкладаємо питання на 91-го року надалі, але ми вступаємо в ЄС, НАТО. Так от, понад двох третин українців проголосували за третій варіант. Тобто, умовно кажучи, навіть там серед тих людей, які в принципі вважають, що можна йти на якісь перемовини, їх меншість, ті всі, в принципі, сказали, що навіть якщо вже йти на якісь перемовини, то тільки по великому рахунку за умови повернення в принципі до кордонів 22-го року і точно ніяких обмежень там на вступи в ЄС і НАТО і так далі, тому подібне. Чи не здається тобі, що в принципі такі дослідження потрібні? Чому? Тому що наша влада з людьми, як з дорослими, не говорить. Тому що з одного боку Зеленський спочатку за своїм оточенням тріщалка. Пулемет, ніяких переговорів, тільки кордони 91-го року. А зараз ми бачимо різку просто зміну розмов. Ми вже про мир, вже Кулєба їздить в Китай, ми вже розказуємо, що нам треба мир, і у нас буде в листопаді черговий саміт миру, і з Росією ми вже теж готові говорити і так далі. Питання не в тому, що не треба, питання в тому, що коли влада постійно займається такою шизофренією, коли раз в півроку все міняється на 400%, ну і хтось же ж має говорити по-дорослому з людьми і хоча б показувати, які є варіанти і так далі. Тому я, чесно кажучи, от не розумію, чому у тебе претензія до соціологів в даному випадку. А що, не треба у людей питати їх точку зору, а нам, як журналістам, не говорити про це? Чому? От поясни, будь ласка. А що, от як треба в такій ситуації? Давайте зробимо вигляд, що ми не бачимо, що команда Зеленського явно зараз ставить на перемир'я, що все йде до цього, що вони вже явно ведуть до цього питання. Давайте ми будемо це ігнорувати, чи як? От поясни свою логіку, я тут не зовсім розумію. Ну, слухайте, якщо ви ставите питання про те, що чи погоджуєтеся ви, що вас приймуть в НАТО і ЄС, і там з якимись коментарями і тому подібне. Ну, а ви впевнені, що вас от прямо після війни почнуть приймати одразу і в НАТО, і в ЄС? Тобто, ну це такі, знаєте, ну, питання, ну... Ну, вони реалістичні, чи це просто такі якісь там, а давайте вигадаємо там 10 варіантів, зробимо з них красиві питання, і там хай народ обирає. Тобто, ну тут треба ще хоч якось принаймні виходити на якийсь кінець війни, тут ще нічого не зрозуміло. Тобто, а хто вам сказав, що Росія погодиться на всі ці варіанти? Що вона взагалі буде зупинятися? От бачите, рік наступає і наступає далі. Друже, Так, а на що тоді це опрашувати? Поясню тобі. От, до речі, я поясню, чому я вважаю, що варто про це говорити. Тому що суспільство, самі українці мають серед самих себе мати хоч якийсь компроміс і розуміння того, а ми взагалі готові говорити? А якщо ми готові говорити, то про що? А де межа компромісу? Чи ми можемо пожертвувати, чи ми не можемо пожертвувати? Ми воюємо, не воюємо, домовляємось, не домовляємось. Розумієш, в чому проблема? Якби у нас була влада, яка дійсно підтримувала нормальну комунікацію з людьми, а не постійно займалась набаловим,
тоді можна було би так говорити. Але вибач, будь ласка, ми чітко бачимо, що ніякої нормальної комунікації від Володимира Зеленського нема. І не буде, це вже очевидно. Ну то давайте ми будемо сидіти чекати, поки ці 5-6 ефективних менеджерів з Єрмаком сядуть і вирішують нашу долю, а ми навіть не будемо брати в цьому участі? Ну мені здається, це якось неправильно, ну чесно скажу. Ну я не бачу проблеми в принципі в обговореннях самої, якби, ну а що, нам не треба, щоб тема миру, війни, перемир'ї, треба, не треба, на яких умовах, на що ми, це не тема для дискусії чи як? Я просто чуть-чуть не розумію. Чи давайте ми чесно всі скажемо, ні, ми воюємо тільки до коронавірусу 91 року, жодних питань, мобілізація, військове. Окей, але Зеленський же ж цього не каже. І нічого не робить в цьому напрямку. Ну тоді я вибачаюсь, чому ми не можемо про це говорити? От сорі, я не розумію. Ну тому що скоро прийде дуже важка зима. Після цієї зими людей після такої зими знову ж таки можуть задати ті самі питання, і по певних пунктах, звичайно, що зміняться певні показники. Там, якщо там, я не знаю, там згідно цього опитування, здається, там приблизно на умови Росії там можуть піти 9%. Ну, значить, після важкої зими це там буде там, я знаю, 29%. Да, я думаю, це не буде цього, друже. От не буде. Це ну, значить, опитування буде. Покаже інше. Воно показує, що українці зрозуміли дуже чітко. Росіяни це наші вороги. Це не зрозуміли на півдні, на сході, всюди. Питання в тому, де ця межа компромісу. Тобто, на що ми можемо погодитися? Що мені? Оце дійсно головна тема. Але мені здається, в Росії ніхто капітулювати не хоче і не буде йти на поступки. А згадані тобою 9%, ну так це ті самі 10-15% вати, які у нас були і нікуди не поділися. Да, вони є. Ну а куди вони дінуться? Вони ж не виборються. Ну окей, давайте так. Ну значить, їх там було 9, стане, значить, там їх 18. І значить, десь там західна преса це перекладе для себе так. Мовляв, там кількість українців готових там на компроміс з Росією зросла в 2 рази. Потім все це перекладуть Трампу на якихось перемовинах, покажуть йому цю українську соціологію, там десь щось домалюють, і він почне з цією ж соціологією виходити до нашої української влади і казати, що ну дивіться, ви ж бачите така ситуація, так що давайте йдіть там на якісь поступки, як хоче народ. Тобто, ви знаєте, от мені здається, що не треба думати про те, там на яких кордонах ми могли б зійтись, або то коли там краще вступити в НАТО, або в НАТО вступаємо, в ЄС не вступаємо, або навпаки, чи туди навіть не приймають. А просто треба говорити про те, що треба більше дронів, треба більше, значить, якихось стрільне і тому подібне, щоб знищити якомога більше російської техніки, щоб це вже Росія, щоб вже навіть не треба було її там питати, де на кого, на яких кордонах зупиняти. От про це треба говорити. Більше про фронт, а не про те, яким колись буде мир, і давайте зараз про це поговоримо. Ну ще рано про це говорити. А тому, кому хочеться поговорити про втрати, то вибачте, ну ті, хто цим цікавиться, берете Google. Відкриваєте Google, і там є там 2-3 сайти, які приблизно пишуть про українські втрати. Один чорного кольору, дещо не завжди оновлюється, інший білого кольору англійською мовою, де приблизно про все це пишуть. І от приблизно можна собі зрозуміти, який рівень втрат в Україні, порівняти їх з російськими втратами і заспокоїтися по цьому питанню. Але знову ж таки питання в тому, що не треба зараз вже питати, чи погоджуємося там ми на якійсь території, а за це нас приймуть в ЄС і НАТО. Спитайте про це так само ЄС і НАТО, що вони про це думають. А зараз треба більше говорити про те, як треба збирати більше дронів, як змусити оцю людину з Тесли і з Ламборджині більше донатити на українські дрони, щоб відео було у Стерненка набагато більше про знищення російської техніки, і тоді, можливо, вже там росіян просто буде вже не буде вже чим воювати проти України. І тоді оті слова, які казав начальник Нацгвардії, що в росіян скоро завершиться жива сила, і вони будуть змушені встати в оборону, от тоді це дійсно буде правдою, і так от на це і треба працювати. А не оці робити якісь такі заміри, незрозуміло чого, і знову ж таки, іноді дійсно точно знаючи, які будуть приблизно відсотки по тих чи інших питаннях. Ну, окей. Я тут з одного боку з тобою погоджуюсь, звісно, але знову ж таки, це історія, яка вибудовується згори, і якщо ми бачимо не озброєним оком, що от починає репрезентувати, повторюся, Володимир Зеленський і його оточення. Ну, я не довіряю цим людям, скажу відверто, свою долю без, так знаєш, просто розбирайтесь без мене. Я вважаю, я бачу, до чого вони ведуть, і я не сумніваюся, що вони дійдуть до моменту якихось там перемовин і так далі. І я би не вважаю, що ці люди мають якийсь мандат довіри проводити просто ці перемовини без розуміння того, що українське суспільство здатне йому доручити, що ні. І скажу тобі чесно, я би двома руками за, якби Володимир Зеленський дійсно вийшов, сказав, все, тотальна там мобілізація всього, ми працюємо, ніяких питань, т-т-т-т. Ну він цього не каже, він цього не робить. Ми бачимо абсолютно бездарність в управлінні майже всім.
Ну, тому. Тут, власне, я ж кажу, в теорії я з тобою згоден, на практиці ти розумієш, як це все відбувається. Тому, власне, я вважаю, ці всі дослідження з'являються. Бо вони просто реагують на реальність, розумієш? Не можна ігнорувати те, що відбувається. Ну, я ж не можу влізти в голову Зеленському і сказати, ні, давай воювати, т.т. Ну, людина про інше думає, розумієш? Людина думає про вибори, які будуть після війни. Я не знаю, чому він так думає, але він так думає. І що мені з цим робити? Ти вибач за емоції, просто ми теж дуже багато про соціологію говорили, тому відповідно мені дуже цікава от твоя точка зору з цього приводу. До речі, а що ти взагалі можеш сказати? От мені от хотілося б уточнити у тебе, ти сказав там про певні цифри і так далі. Як тобі здається? Тобто, просто сама по собі оця от зима, вона здатна дійсно дуже серйозно поміняти настрої суспільства в бік того, що ми поводимося на все, що завгодно, аби просто перестали стріляти. Ти так вважаєш чи ні? Ну, звичайно, що якась частина населення, можливо, буде більше готова до компромісів, тому що все-таки третій рік війни. Тобто, знову ж таки, ми ж не знаємо, як конкретно пройде ця от зима. От уявіть собі, що дійсно буде зима там по мінус 40, буде 2 місяці поспіль, там все ЖКХ, там труби всі почнуть лопатися і тому подібне, і як от українські міста будуть виживати. От може таке бути, Може бути зима нормальна, там буде плюс 10 і все буде чудово, і нам допоможе погода, а може не допоможе. Розумієте? Тому подивимося, як воно буде. От просто що, я ж кажу, я свою все-таки думку про цю соціологію не зміню. От, і тут ми по-різному будемо до цього ставитися. Але зима буде важка. Раді Бога, це жодних питань. Ми ж не маємо тут з усім з тобою погоджуватись. Тому, власне кажучи, цікаво поговорити про цю історію. Мені просто цікаво, от який момент зрозуміти, повертаючись на самий початок нашої розмови, це вже знову ж таки я тут до твого сінтерського, так би мовити, сектору роботи. Там, де ми говорили про там втрати, мені, в принципі, цікаві твої оцінки, тому що дуже багато людей, розумних експертів, вчора буквально міністр, здається, фінансів чи економіки Євросоюзу зібралися, які заявили, що Росія бреше, коли робить вигляд, що у них все окей з економікою, там оці ці цифри, вони дуті. Навіть цікавий момент, от я бачив там звіті одному європейському, що коли Росія каже, що на 36% у них виріс ВПК, а металового виробництва у них не вирос вообще. Тобто, що це означає? Це означає, що все, що у них росте, це в основному просто остаточний дерибан того, що накопичили ще з часів Радянського Союзу. Так от, до чого я веду. З твоєї точки зору, все ж таки, наскільки ще вистачить міцності Російської Федерації? Тому що багато експертів вважає по великому рахунку, що Росія зараз пішла ва-банк. От те, що, от, як ти кажеш, що вже скоро, вже майже рік вони в наступі з жовтня минулого року, коли вони не рахуються з втратами, не рахуються взагалі ні з якими втратами, ні людськими, ні техніки, нічого. І вже очевидно, що техніка скоро закінчиться, буквально в наступному році. Що вже виплати такі по регіонах, що просто очевидно, що людей, які хочуть іти воювати за гроші, майже не залишилося. Тобто, наче треба далі мобілізацію проводити, яку вони не хочуть, і так далі, тому подібне. От з твоєї точки зору, може Путін саме тому зараз і спішить, бо розуміє, що його міцності вистачить ще ненадовго, йому треба нас проламати зараз на якісь перемовини, бо далі здатності Росії почнуть падати настільки, що прийдеться вже йти теж на перемовини, але вже зовсім на інших умовах. Чи ти не згоден з такими оцінками? Може воно буде не так. Може все-таки оберуть президента США, потім декілька місяців вони будуть формувати там свій уряд. В цей час, можливо, з'являться проблеми з фінансуванням для України, як це вже було, наприклад. І це значить, треба буде там ще якось там півроку на голодному пайці прожити. Тобто ми це зможемо витягти чи ні? Може так само Путін і от про це думає, розумієте? Ми ж цього не знаємо. Всі зараз не знають, по-перше, хто стане президентом, а по-друге, наскільки поганим буде для України Трамп. І там, коли він змінить там своє ставлення до України, поки все це зміниться, поки все це буде відбуватися, це ми вже будемо десь всередині 25-го року. Тобто до середини 25-го року, вибачте, ще треба дожити. І всю цю техніку російську, яка починає закінчуватися, її ж потрібно спочатку ще й спалити, щоб вона закінчилась. І все-таки, якщо там починають аналізувати цю статистику, мовляв, якщо вони не виробляють металургію, то значить у них там якось що, не виробляються нові танки, так вони беруть старі танки. Будуть їх там якось переробляти і тому подібне. Вони будуть винахідливістю іноді брати, такою своєю там технічною якоюсь обмеженістю. Значить, не танками, значить, будуть наступати на гольфкарах, на велосипедах і тому подібне. Але ж наступати будуть. І тут питання в тому, що, значить, Україні треба звідкись брати оці всі дрони, щоб по росіянах атакувати, стрільне і тому подібне. От про це зараз треба говорити, що знову ж таки, для того, щоб навіть ту залишкову російську техніку якось вибити, треба мати зброю і дрони, і все, що завгодно.
От звідки в Україні на це гроші? І чому, знову ж таки, от про це б зараз не говорити, а не про якісь там соціологічні опитування? Давайте наберемо, значить, стільки там, хай у нас буде, президент сказав 1 мільйон дронів, ну хай буде 2 мільйони дронів, щоб вже точно все повибивало. Але ж ми бачимо, що поки що, ну, навіть до 1 мільйона, мабуть, не дотягаємо. Чому? Де їх брати? Як це все оптимізувати і тому подібне? От про це треба більше говорити. А не оце починати там мірятись, коли у росіян вже точно почнуть завершуватися танки. Ну, завершаться танки, не але залишаться велосипеди. Значить, будемо бачити якісь там велосипедні наскоки росіян. Але вони ж все одно будуть наскакувати. Безумовно, я просто не міг тебе не спитати, чому, ну, тому що це, звичайно, питання Генерального штабу, ну, планування, ну, таких речей. Ну, звичайно, що вони будуть завершуватися. Звичайно, що ми вже бачимо там погіршення ситуації. Але ви ж бачите, що це така складна ситуація, рано чи пізно. Ну, а хто, наприклад, може виключати ситуацію, що вони зможуть домовитися там з Білорусі і забрати у Білорусі всю техніку, наприклад. Ну, коли може, вже і багато чого забрали звідти, і снаряди ще забрали. Більше заберуть. А от іще більше заберуть. Або почнуть там пряме постачання техніки з Кореї. Або там почнуть домовлятися з якимись там слабкими членами ОДКБ в обмін на якісь там мільярди, щоб навіть в них так само позабирати старорадянську техніку. І от вже з цими показниками виявляється, що там техніки вистачить там ще на рік, наприклад. І що ми будемо робити? А ми вже провели, бачите, соціологічне опитування. Ми вже тут починаємо в ЄС вступати, в НАТО і думати про майбутній кордон. А вони чомусь не зупиняються. А з такими темпами втрати, з такими темпами своєї навіть ще неофіційної мобілізації, вони спокійно можуть погонювати своє військо і далі. І що ми будемо робити? Хороше питання, але знову ж таки, повторюсь, коли я тобі кажу про виснаження, це ж я не сам придумав, і це, я думаю, ти сам прекрасно читаєш всіх цих дослідників і без мене, і те, що пишуть там серйозні військові структури і так далі. Тобто, мені здається, ну, при всіх цих моментах треба розуміти, що у росіян дуже серйозні проблеми, дуже серйозні проблеми. І це ніяк не виправдовує нас, тут я з тобою погоджуюсь, на 400%. Але тим не менше вважати, що у них все нормально, то ні. Я все-таки тобі скажу чесно. Я великий прихильник цієї теорії, що Путін вирішив іти ва-банк. Бо він прекрасно розуміє, що вже наступного року війна буде зовсім іншою. І якщо він нас зараз не переламає, то тоді вже просто по великому рахунку це буде, знаєш, історія про двох інвалідів, які сидять один навпроти одного і вже не можуть один одного нормально вдарити. Вибачте, якщо когось, ну, якби образило це порівняння, ну от таке, напевно, тільки в мене в голові з'являється. А він же хоче сидіти згори і продиктувати нам якісь умови. Саме тому зараз він робить те, що він робить. Бо з військової точки зору іноді вже зрозуміти те, що він робить, ну, як би не зовсім зрозуміло, на що це робити, особливо в дуже багатьох моментах. Тому мені здається, ну, що нам не вивчати ворога? Нам не треба... Нам треба вивчати ворога, але все одно сили там ще будуть. Навіть ці заяви про те, що там на місяці вони ще понаступають і потім все. Ну, а що, якщо не місяць, а ще 6 місяців? І де буде конкретно стояти тоді лінія оборони там через 6 місяців? Відкриваємо карту, починаємо дивитися. Навіть якщо ми говоримо там про Кримки, то там так само, наприклад, там є в Твіттері декілька дослідників, які показали, як там для того, щоб перекрити, наприклад, оцей маленький наступ росіян під Харковом, нам довелося там дещо послабити там один фланг туди перекинути. Відбилися там росіяни, чудово бачать так само ситуацію, де ми послабилися. Значить, зараз вони почнуть там приблизно, можливо, там через певний час, значить, можливо, вони почнуть наступати там. Чим ми зможемо там відповідати? Розумієте, тут ще стільки відкритих отаких от питань, що от, ну, дивлячись на сьогоднішню конкретну ситуацію, ще нічого не зрозуміло. І всі, звичайно, що чекають, власне, хто переможе на американських виборах, як переможе, хто там стане секретарем по обороні Америці, як вони будуть допомагати Україні, як пройдуть там перші якісь перемовини і тому подібне. Ну, тому я думаю, що, звичайно, що російська точка зору було б непогано там змусити Україну до якогось миру, там ще до виборів президента США. От, але навіть після них ще, значить, буде якісь там півроку домовлянь, торгівлі і тому подібне. І це ще затягує календарну війну, ну, от, що не менше на рік. Так от, де брати там наступний 1 мільйон дронів на наступний рік? Де брати наступне чеське стрільне на наступний рік? От про це треба говорити вже зараз, от, а не про ці от іноді опитування про те, де будемо ставити кордон і от тому подібне. Ну, якось так. Ну, що я можу сказати? Твої слова до вуха влади, тому що це насправді в даному випадку ми живемо в країні, де вся влада сконцентрована в одному місці, і, власне, тренди подібні задає саме Верховний Головнокомандувач і Президент Володимир Зеленський. Я дуже сподіваюся, що він вирішить зробити так, ну, але поки що з того, що я бачу із публічних заяв, із публічної риторики, яку, я думаю, ти теж прекрасно відслідковуєш, складається трошки інше враження. Може, я помиляюсь. Я буду радий, якщо
якщо я помиляюсь, побачимо. Бачили очі, що обирали. Ну, то це вже таке. Я просто маю на увазі, я думаю, що от буквально наступні, як би це пошло не прозвучало, 2-3 місяці покажуть, хто був правий в цій історії насправді і до чого тягне українська влада і як ця вся історія буде далі розвиватися. В будь-якому разі дуже дякую тобі за розмову. Це був Антон Павлушко, провідний аналітик і осінтер спільноти «Інформ Напалм». От, ну, дякую, що ви дивились, слухали. Побачимось, почуємось.